Боєць української армії після важкого поранення під Саурмогилою близько року провів у німецькому шпиталі прикутий до ліжка. Ну і от, наконец-то, парня перевезли в Україну. Удалось ли врачам підняти його на ноги? Солдата провідала Алінка Мисечко. Уперше я побачила Дмитра Краслянського у закритому воєнному шпиталі у місті Кобленці. Тоді німецькі лікарі буквально боролися за життя хлопця. Ми тоді вийдемо першим, і тому що щойно ми дізналися, що за кілька хвилин його відвозять на незаплановану операцію. В нього якісь проблеми, пішла інфекція. Тому в нас немає часу, ходімо швиденько. Тук-тук, Діма, можна до тебе підходити, так? Я не питаю. Тобі тут лист маленька дівчинка передала, Маруся, з України. Діму забрали в армію із села Сотниківка, що на Київщині, з першою хвилею мобілізації. А невдовзі, разом із другом, він потрапив під мінометний обстріл біля Саур-Могили. Підвела старенька БМП. Наша машина ще була у вогненій стані. Зостановилися, ждали, щоб чи не строїли нас. Міна як пала, то бревна лежали зверху, дрючки ж, ми бліндаж думали робити, так і не встигли. То вони перезвітались, і повинні ж, 2-3 ці бревна впала. Я то перелякався і закопав, виліз, а то другий раз як це, то накрило осколки. А за Київ то осколки, це менше. На жаль, друг Дмитра загинув. Самого хлопця забрали до лікарні у Дніпропетровськ із паралізованим обличчям. Праву ногу довелося ампутувати. Стан погіршувався щохвилини. Бійцеві зробили переливання крові і ввели у штучну кому, аби зупинити запалення мозку. Чи виживе хлопець, не міг сказати ніхто. Головна спеціалізація цього госпіталю – складні поранення на межі з ампутацією. Як у Дмитра, ми робимо надскладні процедури. Ми вже кілька місяців б'ємося над тим, щоб врятувати йому ногу. Щоб можна було поставити протез, ми зараз з допомогою фіксаторів розтягуємо культю до необхідної довжини. Близько року німецькі лікарі боролися за ліву ногу хлопця, адже у кістці утворилася дірка у 6 сантиметрів. Ми з його власної кістки вирощуємо нову. Це наномедицина. Ще не одна операція, вживлення пластини і ногу таки врятували. Це просто диво, але ще більше диво Діма покаже вже у Києві. Відчуття таке. Бачить і все, більш нічого. Для мене сохранив Господи. На днях 25-річний Дмитро повернувся до України. З аеропорту хлопця повезли ще не додому. Зараз Діма проходить реабілітацію у військовому шпиталі. Цікаво, що змінилося в його житті з часу нашої останньої зустрічі. Тук-тук. О, привіт. Дімка. Привіт. Рада тебе бачити. Да. Я тоже рада. Є змінення? Є. Ну, по-перше, веселіше. По-друге, руки стали накачані, плечі. Приємно бачити, що боєць, який більше року був прикутий до ліжка, повертається до нормального життя. Як самочувствие? Отлично. Будемо займатися? Звісно. Щоб прискорити процес, з Дімкою займаються інструктори. Зубки по кругу чистимо. Аби розблокувати м'язи правої сторони обличчя, боєць щодня робить зарядку. І вправу маска. Для цього я клею пластир на лицю. Так, виявляється, привчають м'язи обличчя до правильного положення. Ногу розробляють зарядкою. Отводи в сторону. Приводи. Ще для колінки ми парафін робимо і робимо розробку колінного суставу. Угу. Для коліна протезу займаємося. Протез у Діми, дякуючи німцям, хороший, електронний, за 40 тисяч євро. Як мені пояснювали, то він сам думає. При ходьбі він сам вибирає положення. П'ятка, носок, він згинається. Якщо я спотикнувся, він автоматично коліно піднімає мене вгору, випрямляє, щоб я не впав. З таким протезом Дімка крутий. Більше того, хлопець уже робить перші кроки. Те, що для решти людей просто, для Діми – перемога. Тімка, як тобі даються перші кроки? Добре. Дуже важко. Але не скаржиться. Я не тобі пояснити не можу. А я вірю до останнього, що я встану і буду ходити. Тепер і мамі можна передзвонити. Ходив. Ага.
Ну, сьогодні я дійшов до із своєї палати, вийшов і до поста дійшов. Я ж таки впертий. Як ви щасливі, що син уже ходить? Це дуже-дуже велике щастя. Не обходиться Дмитро і без щоденного перегляду воєнних фотографій. Це в Маріуполі. Борщ варим польовий. Струси не їться. Де це ви відкопали струсця? А нам волонтери передали. Да? Так. І ви його з'їли? Ну, з'їли, їсти ж хотіли. Дівчини у дім нема. Покинула, коли дізналася, що з ним. Ні одна, яка мене любить, таке, яке є. Але зараз у хлопця багато друзів із України і з Німеччини, які його підтримують. Обов'язково на танці пиво пити, білий танець. Обіцяла? Обіцяла. Я ж мило цьому ж не піду на дискотеку. Ні, в принципі можна. І це дійсно так, адже лікарі обіцяють, вже за 2 тижні Діма зможе повноцінно ходити. Я вертаюсь до життя. Ура! Ну так, звісно. Молодець!